посилити заходи безпеки через можливість поширення коронавірусу. Дорогі українці, відсьогодні я буду максимально часто інформувати вас про актуальну ситуацію щодо протидії коронавірусу. Станом на 16 березня 2020 року в Україні опрацьовано 79 підозр на коронавірус. 5 з них, на жаль, позитивні. 64 не підтвердились. Ще 10 опрацьовуються лабораторно. Як і обіцяли, вчора ми повернули додому 123 українці, які застряли на кордоні Італії та Словенії. Експрес-тести показали відсутність у них коронавірусної інфекції. Тим не менш, кожен з евакуйованих зобов'язався здійснити 14-денну самоізоляцію. Це гідний приклад громадянської свідомості. Сьогодні ввечері відбудеться засідання уряду. Я закликаю Кабінет міністрів України зробити наступне. Перше. З 00 годин 1 хвилини 17 березня 2020 року заборонити приймати відвідувачів закладам культури, торгівельно-розважальним центрам, ресторанам, кафе, фітнес-центрам та іншим закладам харчування, розваг і послуг. Ресторани та кафе зможуть продовжити роботу з приготування їжі, доставку якої громадяни зможуть замовити додому. Друге. Міністерство інфраструктури з 12 години дня 18 березня 2020 року заборонити залізничне, авіа та автобусне, міжміське та міжобласне пасажирське перевезення. Заборонити роботу метрополітенів. Міські перевезення можуть здійснюватися у режимі до 10 осіб у маршрутних таксі і таксі. І до 20 осіб у тролейбусах, автобусах, вагонах, трамваю. Третє. Міністерство фінансів провести перемовини з Міжнародним валютним фондом та іншими міжнародними партнерами щодо надання фінансової підтримки для подолання наслідків коронавірусу. Четверте. Найближчим часом очікуємо від Національного банку України, Міністерства фінансів, державних і комерційних банків програму кредитних канікул для малого і середнього бізнесу, а також концепцію податкових змін. Окрім цього, громадяни, які отримують пенсію менше 5 тисяч гривень, мають отримати доплату у розмірі 1 тисячі гривень. П'яте. В областях, де були підтверджені випадки коронавірусної хвороби, а саме в Чернівецькій та Житомирській областях, запровадити режим надзвичайної ситуації з 17 березня 2020 року. Шосте. Міністерство охорони здоров'я тимчасово заборонити планові заходи та планові операції, здійснювати лише термінові та невідкладні заходи. Максимально підготувати та перепрофілювати медичні заклади для прийому та лікування інфікованих хворих у тяжких станах. Розробити механізм доставки ліків працівникам Укрпошти для людей похилого віку. Сьоме. Заборонити масові заходи за участю більше 10 осіб, включно з обрядами та церемоніями. Лідерів усіх церков я дуже прошу з порозумінням поставитись до цієї ситуації, коли є загроза людському здоров'ю та життю. Восьме. Обмежити експорт продуктів харчування за визначеним урядом переліком. Дев'яте. Міністерством, головам ОДА, місцевого самоврядування, керівникам підприємств забезпечити безперебійну роботу продуктових магазинів. Магазинів побутових товарів, АЗС, аптек, банківських установ, страхових компаній. А також усіх підприємств критичної інфраструктури, державної та комунальної власності та вантажного транспорту. Роботу у звичайному режимі мають продовжувати усі, без виключення, органи державної влади, заклади охорони здоров'я та правоохоронні органи. Особливо важлива робота зараз Верховної Ради України. На мою думку, зміна плану роботи Верховної Ради недопустима. Зараз у ситуації світової пандемії та загрози глобальної фінансової кризи парламент України має ухвалювати життєво важливі для економіки закони, впроваджувати податкову, земельну, трудову реформи, призначати міністрів економіки та енергетики, генерального прокурора України. Швидкі реформи – це швидка допомога для економіки. Без них економічна кома. І це не питання, це відповідь.
В такі часи всі народні депутати мають усвідомити відповідальність. В такі часи ви блокуєте не трибуну, ви блокуєте життя України. Наполегливо рекомендую всім людям залишатись вдома, окрім необхідності купівлі продуктів чи ліків. Особливо це стосується громадян старших 60 років, які перебувають у зоні ризику. Дорогі українці, досвід Китаю показує, що непопулярні та жорсткі рішення долають вірус та рятують життя. Досвід інших країн показує, що м'якотілість та ліберальність – це союзники коронавірусу. Тому ми будемо діяти жорстко, невідкладно, можливо, непопулярно. Але заради одного – життя і здоров'я українців. 36,6 вам, дорогі українці. Бережімо себе, збережемо Україну. Сьогодні також створено координаційну раду щодо протидії коронавірусу. Увійшли в неї 14 топ-чиновників на чолі з президентом. Мета новоствореного органу – моніторинг ситуації та напрацювання пропозицій щодо протидії поширенню хвороби. Від сьогодні до 3 квітня в Україну заборонено в'їзд для іноземців та осіб без громадянства. Крім того, діють обмеження щодо перетину лінії розмежування. З тимчасово окупованих районів протягом найближчих 2 тижнів не пропускатимуть українців без постійної реєстрації на підконтрольній території. Також сьогодні опівночі Україна призупинила роботу 107 пунктів пропуску на державному кордоні. Цієї ж ночі припинять пропускні операції для авіаційного, залізничного та автобусного сполучення. Нуля годин однієї хвилини завтрашнього дня припиняються пропускні операції в пунктах пропуску для авіаційного, повітряного, залізничного і автомобільного для автобусів сполучення. Тобто залишається можливість автомобільного перетинання державного кордону. Ми просимо всіх із зрозумінням ставитися до того, що логістика може бути дещо сповільнена, дещо ми кажемо про питання годин, не про питання, там, не дай Боже, днів чи тижнів, тому що машини в багатьох випадках вони проходять санітарну обробку, тому що водії так само перевіряють температуру, проводять опитування, вони заповнюють анкети, пов'язані з безпековими питаннями, тому пропускна здатність деяких пунктів, вона дещо менша. А віднині в Одесі, Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Полтаві та Запоріжжі закрито усі заклади громадського харчування та крамниці. Працюють лише аптеки, заправки та продуктові магазини. Завтра аналогічні обмеження вводять в Миколаєві, Сумах та у Києві. Торговельні центри, спортклуби, ресторани тощо працювати не будуть. Такі міри для зменшення можливості розповсюдження коронавірусу. Ми розуміємо, що це незручності для мешканців міста та втрати для бізнесу. Але вони вимушені та тимчасові. Прибутки та гроші важливі. Та здоров'я і життя людей найважливіше. Верховна Рада на карантин не закриється, але змінить графік роботи. Доступ до будівлі парламенту обмежений для усіх, крім нардепів і журналістів. Верховна Рада не закривається, Верховна Рада продовжує працювати, однак ми змінюємо черговість пленарних та комітетських тижнів і до 3 квітня 2020 року ми переходимо в режим роботи в комітетах. Досягнута домовленість зі всіма представниками депутатських фракцій і груп щодо того, щоб перерахувати ті кошти, які передбачені на депутатську діяльність, до резервного фонду, тому що фактично ми будемо працювати в комітетах, і ці кошти будуть направлені на забезпечення діяльності апарату Верховної Ради України, народних депутатів і в разі необхідності на інші необхідні для держави напрямки фінансування.
У вівторок, 17 березня, о 8 годині ранку депутати зберуться на позачергове засідання. Розглядатимуть законопроект щодо запобігання поширенню коронавірусу. Зокрема, документ передбачає можливість працювати дистанційно, додаткові надбавки для медперсоналу, вводить кримінальну відповідальність за умисне зараження людей та адміністративну за порушення обсервації. Працюватимуть усі запропоновані новації протягом 3 місяців. Про політичну і безпекову складову теми коронавірусу за кілька хвилин ми поговоримо з нашими гостями. А зараз на зв'язку з студією економіст, міжнародний експерт Ігор Гарбарук. Ігор, вітаю. Вітаю вас. Тож, які Україна матиме наслідки через можливе поширення коронавірусу? Економічні, власне, наслідки. Безумовно, що Україна постраждає від цієї ситуації, яка сталася на сьогоднішній день в Україні, економічному плані. Але, знову ж таки, завжди кажу про те, що на сьогоднішній день є така ситуація, коли уряд України і великі бізнес-компанії повинні вибудувати спільну роботу по виходу з цієї ситуації. Тому що просто сам уряд або сам бізнес не справиться. Це має бути спільна велика програма національних інвесторів і уряду по виходу з цієї ситуації. Ми маємо мінімізувати ті втрати, які будуть 100% на сьогоднішній день, і знайти такі, яким чином ми можемо це врятувати, вийти з цієї ситуації. Ігоре, як позначиться впровадження карантину на кишенях простих українців? Безумовно, що це відіб'ється на кишенях простих українців, тому що певна кількість продуктів і товарів щоденного споживання подорожчає, але якраз в цьому випадку має спрацювати дуже гарно наш уряд. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, у нас принаймні залишився антимонопольний комітет України, який має дати там цим нечистим бізнесменам, які підвищувати ціни на основні товари нашого там житку щоденного. Так само є Держспоживінспекція, яка має цю справу. І після того, як ця епідемія закінчиться, ми маємо повернутися до питання державної цінової інспекції. Тому насправді уряд зараз має створити певну кількість стимулів. Наприклад, зменшення оподаткування продуктів там щоденного харчування, там так званий соціальний спіток, щоб кожен з українців відчув мінімальні втрати свого бюджету. Дякую. І наостанок, вже не про коронавірус. Що у нас відбувається з курсом? Як довго падатиме гривня? Дивіться, з курсом на сьогоднішній день відбувається ситуація нестабільності. З однієї сторони, це зовнішні впливи того глобальної кризи, яка є сьогоднішній день. З іншої сторони, є внутрішні чинники. Головне, знову ж таки, має бути спільна робота Національного банку України і Міністерства фінансів по впорядкуванню цієї ситуації. Знову ж таки, кажу, що поки курс перейшов, скажімо, 25-27, довгостроковий, це є плюс-мінус стабільна ситуація, і якої не потрібно сильно переживати. То тоді дійсно потрібно буде вводити обмежувальні міри. Дякуємо. Дякую, Ігоре. Це був економіст та міжнародний експерт Ігор Гарбарук. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Отож, починаємо обговорення. Важкий день, і в першу чергу він важкий не стільки для влади, стільки для нас, українців, які ошарашені цими всіма новинами і вже подумки підраховують втрати. Крім втрат, ймовірно, навіть людських втрат, що загрожує, на вашу думку, з економічного боку Україні? Ви знаєте, з економічного боку вже наша логіка поламалася. В інших країнах як? От я зараз прочитаю новини про Європу. Там таксисти безплатно возять людей. Там відомі парфюмерні компанії, світові відомі, вирішили випустити безкоштовно спреї для рук і роздати всім в країні. І випускати це постійно-постійно. Беремо Україну. В Україні заходжу в аптеку, спрей для рук. 50 мл, 170 гривень. Я кажу, а де поділись ці? По 30 гривень, по 50, по 10? Немає, немає. Маски. Маску, нагадаю, хватає, вистачає, треба міняти кожних 2-3 години. 95 гривень. Нормально так кожних 2 години міняти? Особливо пенсіонерам, які найбільш така категорія сприятлива для коронавірусу. Як на мене, якби я раптом була на місці Зеленського, хоча, знаєте, не дай Боже зараз бути на місці Зеленського, я би робила дуже серйозні методи. Зараз потрібна Україні дуже сильна рука. Аж до, я не знаю, трошки утрирую, аж до державної зради. Підняли ціни на квитки. Поясніть, чому ви підняли їх
так сильно на квитки? Ви хочете, щоб наші громадяни вернулися додому? Ви хочете на цьому нажитися? Чому ви підняли ціни на те і на те і на те? А я би робила несподівані рейди, але щоб рейди не робили не комісії, які можна підкупити, а безпосередньо якісь перші особи держави. І без попередження, і без преси головне. Зайшов в аптеку, побачив маски по 100 гривень. Всіх позакривав, повідбирав ліцензії без пояснення причини. Інакших мір я не бачу. Бо завтра побачите, завтра гречка буде по 100 гривень і таке інше. Це дуже погана тенденція. Президент повинен проявити політичну волю і силу. Дякую. Ну, власне, пане Сергію, ви колишній військовий, то ви, напевно, би назвали це іншим словом, яких військових. Не державна зрада, а, ймовірно, мародерство. Але мене цікавить, в зв'язку з тим, що ми побачили дійсно переляканого президента, ймовірно, дійсно, багато є теорій, які раніше ми розглядали як теорії, про те, звідки походження, ймовірна бойова зброя, все ж таки вони мають під собою якесь підґрунтя. Але, на вашу думку, коли президент звертався, приходив до влади з лозунгом про народовладдя, а зараз він так, по суті, всі свої проблеми державні, проблеми владної машини, він замість народовладдя він на той народ скидає. Тобто ми самі маємо втрачати. Уговорил и повторяю, повесить себе на грудь какой-нибудь бейджик, где написано что-то, это еще не значит, что ты стал им. Вот ему повесили президент, но он президентом не стал. И когда он шел в президентство, я думаю, ему в уши надули совершенно иные радужные перспективы. И говорить об этом, соответствует или не соответствует он сейчас, я думаю, это просто простая трата времени. И здесь надо достаточно серьезно посмотреть на ситуацию в целом и понять, как из нее выходить. То, что они не выйдут, это определенно для меня совершенно ясно. Давайте на нагнетаты тут студии. Я ничего не нагнетаю, я просто говорю о том, что в совершенно спокойной ситуации, когда не было ни вируса, и где-то там говорили, что когда-то возможен кризис, они ухитрились за полгода сделать дырку в 70 миллиардов. Ну, это неприятно, но это деньги. Знаете, нажили, потеряли, опять нажили. Это такое дело. Здесь речь идет уже о жизнях, о конкретных жизнях людей. И если вот эти 14 человек, которых они там выбрали, а кого выбрали? Из своего же окружения, там же других нет. Как говорит, скамейка запасных у них маленькая. У них не то, что скамейка запасных, у них скамейка игроков пустует полностью. Поэтому я думаю, что сейчас уже пора, собственно, народу включить мозги, чувство самосохранения, и понять, что уже пора создавать какой-то совет старейшин. Не вот этих вот смайликов выбирать. Ну, якщо вони мали би собою заміняти орган державної влади? Підміняти? Это не державная власть. Типа справжнє народовладдя. Поскольку держави у нас, по суті-то, нет. Первая функция держави – это охрана нас с вами. Кто нас с вами охраняет? Да никто не охраняет. То, что вот вы сказали, Ирина сказала по поводу государственной измены. Я считаю, что это мародерство. Любая попытка нажиться на несчастье – это мародерство. И во все времена это каралось не тюрьмой, не осуждением. Это смерть. Знаете, я вот, здається, тиждень чи два тому був сюжет, коли міністр, він знову, міністр Малюська, міністр юстиції, піарся на тому, що 40 тисяч контрафактної горілки зливали в унітаз, ну, в каналізацію. Краще би зробили дезінфікатор. І я собі подумав, що тоді, ну як, це ж ректифікація, це ж легко переганяється, і в якості технічного спирту може бути чи як пальне, там, чи... І я зрозумів, що це, напевно, робилося, ну, це, якби, теж теорія така в мене, припущення, для того, щоб потім теж разом з тими масками, з тими всіма пульнути десь за кордон. А хто провіряв, скільки було вилито в той самий унітаз? Ну, ви знаєте, я думаю, якраз случилось саме страшне, вони його вилили. Потому что не следует усматривать злоумысел там, где все легко объясняется. Дякую, у нас есть телефонный... Сейчас я хотел просто еще одну фразу. Смотрите. У нас же это не просто вирус, это не просто критическое состояние экономики. У нас сложилось как апоплектические какие-то обставы. У нас будет неурожай, причем колоссальный неурожай. У нас это накладывается на этот вирус. То есть никакой посевной не будет. Плюс бесконечная вот эта вот тратота вокруг земли. Продадим землю, не продадим землю. Представьте себе человек, который на этой земле сидит. А куда ему вкладывать деньги? Он же вкладывает... А ведь теперь втекти своей державы не может. Гаразд, у нас есть телефонный дзвеночек. Доброго вечера, в прямом эфире. Добрый вечер, студия. Будь ласка. Пенсионер Юрий из Краснодона. От я наблюдаю за
бывшей родины. Вы знаете, вот вы поставили на Европу и на Америку, Америка развязала войну, Европа не помогает, когда... Вот, наши друзья Россия, нам поставили быстрые, бесплатно. Вот. Плюс оборудование по борьбе с коронавирусом. Вот. И плюс еще я хотел сказать, что за посевную. У нас премьер-министр по хозяйству и фермеры встретились в аграрном университете, который предложил, как, что, чем подкармливать. Вот. И у нас посевная не срывается. Дякую, а у вас как-то все... Дякую, пане Юрію. Ну, дійсно, сумно це все, але з іншого боку, дійсно, безвізу, як досягнення, певно, досягнення вже немає. Кожний тепер воює сам за себе в Європі. Ми це бачимо навіть на тому, що один другого перебивають поставки навіть тих самих масок з України, які на халяву хтось хотів. Там сьогодні казав, здається, Словаччини, що перекупили німці. Лишається, як то кажуть, чорний гумор, тобто віра, армія. Що там? Мова була. Армавіра. Але ви знаєте, я дозволю собі не погодитися з паном Сергієм, тому що я вважаю, що народовладдя в Україні не буде, тому що ми ще не дозріли до того, до народовладдя. Народ мій, при всій моїй повазі до народу, він не здатний самоорганізуватися, не здатний вибрати собі лідерів, тим більше в такій критичній ситуації. Я про коронавірус. Я кажу, що в такій критичній ситуації тільки... Вам ці слова, якщо ви будете десь балотуватися, вам ці слова нагадають. Хай нагадують 100 раз. Я буду ще раз казати, Україні потрібна сильна рука. Взагалі, як Україні потрібен тиран, Ірина Антонівна, я жартую. Але, в принципі, я вважаю, що саме в такий момент ні про яку самоорганізацію населення мова йти не може. Тому що будь-яку самоорганізацію населення швидко політики використають в своїх інтересах. Однозначно, якщо воно десь самоорганізується, хоч чуть-чуть, його зразу використають якихось політичних інтересів. Пані Ірино, а зараз, коли є партії, по суті, забаганки олігархів, хіба це не відбувається? Чому не дати можливість народу більшої відповідальності? Обрав собі, тепер, будь ласка, його і контролюють до завд... Що, кого ти собі обрав? Але мирний час. Я маю на увазі зараз, коли критична ситуація... Ми можемо не дожити до мирного часу. Ну, влада повинна зараз робити все, що від неї можливо, вона повинна бути сильною і злою. Сильною і злою. А народовладді я не вірю в такі ситуації. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок, і далі продовжуємо дискусію. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Я дзвоню. У мене такий вопрос к нашим гостям. У меня совсем другой вопрос, не о коронавирусе и так далее. У меня простой вопрос. Уже сколько раз нам твердят, Конституция, мы по ней должны жить, государство. У нас бесплатная медицина. На самом деле у нас ее нет, и в связи с реформой, плюс безденежье и катастрофическое экономическое положение проводятся реформы. Зачем нам врут? Пусть скажут прямо, ребята, у нас не может быть бесплатной медицины, и мы это прекрасно понимаем. Борьба с коррупцией, борьба с контрабандой, офшор и так далее. Потом президент говорит, мы будем добиваться мира на Донбассе и наш Крым. Все прекрасно понимают, что это ложь, но они нам врут. Так скажите, пожалуйста, а что дальше? Дальше мы президента другого изберем. А что дальше? Ведь так же не должно продолжаться. Дякую. Ну, власне, глядач дуже цікаво поставив тему, що Конституція, по суті, дехто використовує в якості, перепрошую, туалетного паперу, але, хоч я з повагою відношу до цього одного символу державності, але якщо Конституцію, перепрошую, не шанують, то яким чином можна шанувати народовладдя? Може, дійсно, пані Ірина Антонівна, тиран права, що якщо немає Конституції, ну, повністю не діє, то чому має бути народовладдя? Тиран завжди прав. При всіх обстоятельствах. Попробуй з ним не согласись. Тут ведь речь идет о том, что мы смешиваем понятия. Даже в вашей формулировке, когда вы говорите по поводу того, ждать, разрешить народу народовладия, это уже заложена ошибка, поскольку народовластие не разрешают, его берут. В свое время ошибочно сказал Керченский перед Майданом. Он говорит, ну, власть же не дают, ее берут. Если бы они могли взять, они бы взяли, они взяли. Вот так получилось, что взяли. Так вот, речь идет не о том, чтобы народовластие выразилось опять в толпах, которые бегают по Майдану, которые там что-то жгут, кричат, неделю лидера давай. Это не народовладие.
Это просто беспризорная толпа, которая потеряла вожака. Народовластие – это когда ум народа воплощается в его руководителях. Не в этих вот недоумках, которых набираем, а в людях, которые действительно природные авторитеты. Например? Академик Толочки. И что? Вы считаете, что он может быть президентом? Не, а при чем здесь президент? Что президент дает... Ну, у нас такая структура держава. Рада, Рада старейшин. А, Рада старейшин? Конечно. А какие вам дамати повноважения? Ну, полноважение дает не государство, еще раз говорю. Полноважение дает хозяин. Хозяин у нас народ, везде так. Это теория. Это не теория, это практика. Но вот пока вы доказываете, что это теория, это вы тем самым кодируете людей. Вот Юлия Владимировна вышла прошлым летом и начала читать свой форум. И вот она читает, что люди будут заправлять этим, а потом говорит, ну что, дадим им право выбирать? А ты кто такая, чтобы давать кому-то право? Это ж тебе дали право, чтобы ты там... Карл Поппер говорил, что первая обязанность гражданина – это тщательнейшим образом следить за властью и смотреть, чтобы она не нарушила границы своей компетенции. Кто ей эту компетенцию дает? А народу все потребно? А вы думаете, что наш народ хочет брать на себя ответственность за свои власні рішення? Еще раз говорю, это ж потом не зіпхнеш на владу, ты сам скажешь, вы то ли искренне, то ли по заблуждению кодируете народ. Вот этим, что... Знаете, если ребенку долго говорит, что он дебил, он дебилом вырастет 100%. Ну, не, я не говорю про наш народ, что он дебил. Я просто говорю, что наш народ, он еще не вырос до того рівня. А куда же ему расти? Рос, потом умер. Не раз люди, які готові спалити своїх співгромадян тільки за те, що вони приїхали з карантинної зони, вони не готові до народу. Пані Ірино, але в даній ситуації є ж сенс і в словах вашого опонента, візові. Бо коли, скажімо, революція, і так, дійсно, необхідна і достатня умова, це ще й революціонери. Але коли нема революційних змін, це називається просто диктатура. Просто свині біля корита влади помінялися. Ті, що скавуліли, бо вони були на голодному пайку, стали мирно чавкати і навпаки. Немирно. Діло в тому, що корита, як шагренєва кожа, вона все время сокращається. А свині жиріють і ростуть. Надо толкнути тех, которые уже были, то есть надо набраться сил. Еще удосконалена категория. Вы знаете, якби народ не дозволяв собою маніпулювати так легко, я бы, можливо, повірила про те, що він вже доріс до народовладдя. А поки що він не доріс. Другий момент. Да, ряди старіші, припустимо. А хто сказав, що ті старішини, вони хочуть брати на себе цю відповідальність? Чи потрібно це Толочку? Чи, наприклад, потрібно це, як для мене лідер Думок, Ліна Костенко? Чи їй це потрібно? Ні, ми для прикладу взяли. Ну, порядна людина зараз у владу не піде. Який-небудь Амосов, або ще хтось. Їм це потрібно? Ну, мы их спитали. Я бы хотел сказать следующее, что человек, который не облечен какими-то медальками, регалиями и тому подобное, может быть не менее мудрым, неграмотным. Он может быть неграмотным. Как вот есть в горах Аксакал, вот он мудрый, он житейски мудрый. И к нему ездят и советуются. И не потому, что его кто-то там облёк этими полномочиями, а потому, что жизнь показала, что он действительно мудрый. Але Аксакал ни от кого не залежит. А той целый академик, очолює Академию наук. А Академия наук что? Державна структура? Я бы не хотел, чтобы мы цеплялись за это. Давайте, у нас есть телефонный дзвіночок. Хотя я скажу, я державний чиновник теж досить високого рангу, я працював на державній службі, просто у мене професійний брак, я не беру хабарі, я не можу працювати в державній службі. Але мені коли пропонували, кілька місяців тому, посаду високі, я відмовився. По-перше, я вже трохи лінивий став. По-друге, знаєте, ну це коли люди набрали в Верховну Раду по оголошенню, який сенс мені йти в цю владу? У нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір, це Віктор з Харківщини. Будь ласка. Я, звісно, вірус мене теж напрягає, ну хотів на головну проблему, яку ми зараз тут. Є ви такі, що як мене безпокоює те, що наш народ так зомбірують з малку безприкосновно, і такими, виходить, виростають, як кажуть, вони тут. Ми думаємо своїх дітей захищати, або так будемо, щоб у нас всі получали нас,
А ми так падали низько. І насчет цієї залізної руки хочу напомнити на деяким цей порядок. Коли прокурор, адвокат і суддя були з однієї контори, як воно хорошо, цей порядок народу на його шкурі відвітився. Дякую. І я ще, до речі, до цього хотів би, глядач нагадав цікаву тему. І зараз якраз міністри, всі ті мери, пери, сери, які мають по кілька паспортів, а вони не можуть виїхати з країни. Вони зараз мають Хто можливість на власній шкірі вони відчути, виїдуть. Що таке відсутність медицини. Не можуть. Ні, вони виїдуть. Хто не може? Виїдуть. Хто не може? Хоч одного поймали в аеропорту, який заводив свій там. А, до речі, а Петро Олексійович проходив 14-денний карантин? От мені цікаво, він повернувся з-за кордону. Він проходив карантин? Ні, він же сьогодні в Большій... прийшов. Може й добре, нехай там він потусується. Ні, так він сьогодні в Большій толпі виступав. Ви, якщо б не проти, я б взяв просто минуту, щоб не перебивали, ну, і сказав следующее. Понимаете, в чем дело? Вот это наш спор, он зиждется на том, что мы продолжаем мыслить какими-то категориями 2000-летней давности. То есть категории, парадигмы, понятия и тому подобное. Мы живем в 21 веке вообще-то, когда телекоммуникация достигла таких технологических возможностей, когда каждый человек может быть представлен своим голосом. Ему не нужна эта представительная демократия, когда там выгородили на бумажке, на карте 150 тысяч человек, вот вас будет представлять один человек. Кого он представляет? Он в своем подъезде не всех знает по фамилиям. Поэтому он идет и представляет, конечно же, себя. Вот мы посчитали, что 450 этих балбесов мы туда выбрали, и они будут нас представлять. А вот сейчас человек звонил, и опять у него... А кто же будет защищать наших детей? У тебя дом, когда горит, ты спрашиваешь, кто приедет защищать, ты его идешь и тушишь сам. Так вот, к чему я говорил о технологиях? Совершенно простая технология, когда люди начинают общаться в неком поле социального оператора. Ну, социальная платформа, скажем так. Но там врачи будут общаться с врачами чаще всего, обсуждать те моменты, которые вот наболевшие. И там выкристаллизуются те лидеры общественного мнения, которые вот здесь, вот они истинные мудрецы, получается, не облеченные там какими-то званиями, регалиями. Вот это. Но у нас нет времени, чтобы об этом, сейчас я закончу, извиняюсь, об этом так долго рассуждать. Это сейчас стихийно должно образоваться. Это как в бою. Когда командир не сильно командир, то кто-то говорит, делай, как я, и выводит роту. Але я би погодився. Конечно, только это, я би погодився, только якби, історія. Пам'ятаєте, от він сказав, що носієм влади є народ. Пам'ятаєте, то саме говорили 2000 років тому, коли на носилках несли чиновника. І 2000 років до нашої ери, коли в Єгипті теж носили на носилках, і всюди казали, носієм влади є народ. Тобто когда на наших... Коли це було? На наших плечах нос... Да Боже, ніколи такого. В Єгипті, да Боже. Все, в нас перебивають. Фараон божественний. У нас є телефонний дзвіночок, далі поговоримо. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір, Руслан. Андрій, город Київ. Руслан, у мене такий к вам вопрос. Где эти все... патриотические организации, общественные организации. Я прошел все эти демократические движения, но вовремя остановился. Скажите, вы что, не видите, что страна летит в тартарары? Все болтают в телевизоре, начинают Пальчевского, этих городских сумасшедших и так далее. Уже ж пора задуматься. Дело идет к очень нехорошему. Я желаю всем уже здоровья. Пришли. До свидания. Дякую. Да. Давайте... А где эти организации? Позавчера ходили по... Ну, пікетували, день добровольця святкували. Ні, я, пані Ірино, ви зачепили дуже цікаву тему про те, як за кордоном держава компенсовує і скільки виділяє мільярдів, а як в Україні безвідповідально, по суті, дрібний і без того бізнес, який ледве-ледве хлипає, і так зараз опускають. Дивіться, я вам скажу, як робиться в інших країнах. Так, ми вже говорили про це, що там компенсовуються затрати людям на лікарняни із державного бюджету. Нас зрозуміло, навіть якщо в нас виділять гроші на таку річ, так, в нас скільки процентів народу працює неофіційно?
Що їм робити? Вони не перестануть працювати. Вони будуть в тіхарях ходити на роботу, тому що в них виходу нема. Якщо їх ізолювати на два тижні, а це один, наприклад, годувальник за квартиру сім'ї, платити, діти. Один годувальник сім'ї, вони просто не виживуть. Що робити? Далі що робити? Зараз всім кажуть, сидіть по домах, пенсіонери сидіть по домах. А ви подумали про самотніх людей, про самотніх пенсіонерів? От кажуть, в кожного є родина, кожному принесуть кусок хліба. А якщо не принесуть? Що цьому пенсіонеру там сконати в тій квартирі? Дякую. У нас є телефонний дзвіночок. Йдемо далі. Міністерство охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я роз'яснило тезу свого очільника Іллі Ємця під час засідання комітету парламенту з питань здоров'я нації. Найбільше коронавірус вражає людей похилого віку. Саме тому їм слід максимально берегтися. Давайте згадаємо, що сказав міністр. Між іншим, цей вірус, він дітей не вражає, а будуть зараз помруть всі пенсіонери. Молодець. От я тільки можу сказати, молодець. Просто оплески, які переходять. Ні, ну реально обірвали. Він ж не те, що це за розумний чоловік. Просто до даній ситуації, коли дійсно пенсіонер не має можливості онлайн замовити товари. Він не вміє, елементарно, він не вміє. Дивіться, недалекий приклад. Всі кажуть, да, в нас пенсіонери, всі вміють користуватися. Дивіться, які пенсіонери. Моя мама, пенсіонерка, живе не десь там, не в глуші, живе в славному місті Тернополі. Але вона не користується смартфоном, тому що вона не вміє ним користуватися. Вона відмовилась від карточки, тому що їй це незручно, їй це незвично. Ну, добре, в неї є там родина, яка про неї подбає, принесе їй там їсти, лікарства і так далі. А якби, не дай Боже, вона була самотня пенсіонерка, вийти їй не можна, по інтернету вона не вміє нічого замовляти, ні ліки, ні доставку їжі. Що їй робити? От скласти руки і вмирати? Як? Щоб пенсіонери не їздили? Тепер дивіться інша ситуація. В Києві з якогось там дня не буде працювати метро і не буде працювати громадський транспорт. В нас все робиться навпаки. Перед тим, як включати цю опцію, це хороша опція, в принципі, і в здоровій країні, зараз поясню як, треба було включити іншу опцію, забезпечити умови для людей, щоб вони не ходили на роботу, сиділи вдома. А це включає волонтерів, які будуть приходити до пенсіонерів і самотніх людей, це включає компенсацію затрат на лікарняних. Оце все треба було зробити спочатку цей крок, а потім відключати транспортне сполучення. Тому що зараз як вийде? Люди все одно ходять на роботу. І зараз скоротили кількість транспорту, і цей транспорт буде набиватися. Вони кажуть, що в маршрутку буде не більше 10 чоловік. Ви в це вірите? Брехня. Я не вірю, що не більше. А інші що будуть робити? Спокійно стояти на зупинці, чекати свої черги? В Італії організували безперебойне движення транспорту, совершенно необоснованное на перший взгляд. Тільки ушел один автобус, тут же подошел второй. Именно в силу того, що вони хотят, чтобы там больше 5-7 человек не ездило. У нас все сделали ровно наоборот. По поводу пенсионеров. В Италии на 2000 еще на прошлой неделе заболевших, ну, которые нуждались в аппарате искусственной вентиляции легких, находилось только 600 аппаратов. Поэтому принято было решение, что эти аппараты в первую очередь будут обслуживать тех, кто имеет более высокие шансы на выздоровление, то есть пенсионеров из этого исключили. Самая мощная фабрика в Италии, которая производит эти аппараты, она может произвести в месяц максимум 150. Таких фабрик еще в мире 3. Швейцария, Франция, еще что-то. Разумеется, свои произведенные аппараты, я не думаю, что там найдется идиот, как у нас, который свои маски куда-то продавал за границу. Но это как, знаете... Вы думаете, что они идиоты? Мне кажется, они дуже хитрые. Що вони просто тупо цинічно наживалися. Вони думають, що вони вічні. Я вам хочу сказати, що якщо ти наживаєшся, зараз от проблема в світі, проблема син Рокфеллера. Знаєте, в чому вона заключається? Коли син Рокфеллера говорить папі, ви створили світ, в якому совершенно нет безпечного місця. Ви напічкали його всіми средствами уничтожения, і в будь-який момент якийсь ідіот може почати уничтожение. Да, я могу купить остров где-нибудь в Индийском океане и уберечься от этого. На 1,5-2 месяца его берегусь. Это, знаете, как с тонущего Титаника без плота. Ну, один там проплыл 5 метров, а другой 7, потому что он там успел что-то схватить. Но не более того. То есть вот эта ситуация с коронавирусом показала, в принципе, показывает, стучит в голову человечеству, насколько хрупкая эта цивилизация. То есть при ракетах, которые там в 10 махов могут там испепелить большие площади, какие-то
летающие дроны и тому подобное. А тут маленькая гадость. Маленькая, глазами не видно, она стучит и говорит, я смогу убить очень быстро. Может, вы начнете все-таки думать о том, как покупать, не как друг друга убивать, я вас бесплатно убью, а может, начнете лечиться, учить. До речі, це питання, куди 6 років ідуть гроші наші народні, коли її війна не оголошена і тому подібне. Гаразд, пані Ірино, от чисто по-жіночому, якось попробуйте глядачам, у нас переважно старшого віку глядачі, якось їх підбодрити. Легко. Я вам скажу так, що не варто боятися в коронавіруса і впадати в паніку. Чому? Тому що візьмемо просту статистику з грипу. Від грипу у нас в Україні в місяць вмирає приблизно 60 осіб. Тобто щодня від простого грипу помирає 2 людини. Чому ми не б'ємо сполох? Чому не кричать всі караул, не закрили все ще тоді, коли ця статистика постійно? Я вже не кажу, скільки людей помирає від туберкульозу, раку і в ДТП. Ми чомусь на сполох не б'ємо. Від отруєння низькоякісним алкоголем? Так, ми чомусь, це теж важливо, особливо зараз, ми чомусь про це не б'ємо на сполох, а з'явилося просто невідомий якийсь штам вірусу, і ми вже все, караул, ми всі помремо. Правильно? Така паніка. Була така сама паніка, коли ебола, вірус був свинячий, курячий. А пам'ятаєте 2009 рік? Пані, ваша улюблена Юлія Тимошенко, яка купляла, що вона там, Таміфлю купляла пачками, каже, що десь ще до цього часу в великих загашниках і підвалах є там, стоїть такий пальцею, це Таміфлю. І з масками була та сама історія, пам'ятаєте, не більше 2 штук в руки давали. Але я про що хочу сказати, зараз є дуже позитивна тенденція. На жаль, повертаючись до питання сильної влади, завдяки сильній владі подолали цю заразу в Китаї. Тому що я не вірю, що якби в них не було сильної влади за 2 тижні, зробили би такий шикарний госпіталь спеціально для хворих коронавірусу. Вона не сильна, вона умна. І умна, і сильна, і це диктатура. А у нас, як правильно сказав телезритель, що у нас сильна, це коли прокуратура, суди, все в місті. Тільки мозгов при цьому. Позитив хотіла сказати. Хотіла сказати позитив. Самий головний позитив. Епідемія йде на спад. Вже більше людей виліковується, чим хворіє. Навіть кажуть вчені, що зараз багато людей тупо переносять коронавірус на ногах, не знаючи про це, не знаючи, це добре чи ні. І саме приємна новина. В Китаї вилікували 103-річну жіночку. Вона вилікувалась від коронавірусу. Тому, я кажу, у нас пенсіонери ще такі крепкі, вони ще переживуть нас цих 2 рази. Як кияни захищаються від коронавірусу, дізнавався Едгар Чайковський. Намагаємося обмежувати контакти з іншими людьми. Хотіли, звичайно, придбати антисептики і так далі, але зараз аптеки, на жаль, в аптеках нема цього. Тому прості заходи безпеки. Планую робити, сидіти вдома. Зараз нас трошки на роботах відпускають на удаленку. Все таке. Будемо сидіти, будемо, скажімо так, пити гарячий чай, їсти сало, чесник. Напевно, з завтрашнього дня сидіти вдома на самоізоляції. Хорошо мити руки з милом кілька разів. Ну і побільше дихати воздухом свіжим. Ну, їсти більше фруктів, овочів такого, вітаміна. Це я використовую фільтр в масці простий, тобто він не захищає, але якщо я, наприклад, захворів і чхну, то менше ймовірність, що люди захворюють. Друге, я використовую ультрафіолетову лампу, щоб визарювати одяг, в якому я ходжу. Я ось купив фільтр хімічний простий. Вона буде більш краще захищати, тому що з цих масок сенсу ніякого. Просто якщо я рукою торкнусь до обличчя, це може знайти інфекцію. Ну, насправді, наразі нічого не роблю. Навіть сьогодні на роботі. Але з завтрашнього дня запроваджується коронавірус і на роботі. Будемо сидіти вдома. Отож, ми побачили також думки людей. Ми зрозуміли, що люди наші, як ти кажеш, можна з них робити криця-криця сталеві. Вони ще досить зберігають оптимізм. Сподіваюся, наші глядачі нашої програми теж зрозуміли, що все переживемо і це переживемо. Ну і настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політичний експерт Ірина Тиран та політичний аналітик Сергій Лозовський. Ми їм дякуємо за розмову, а продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте!